Отже, друзі, починається ранок черговий робочого дня мого. Так, що мені треба було? Мені треба було винести сміття. Щось я не бачу, де тут я. Куди його винести? Кинемо під ноги пасажиру, якого немає. От, і винесемо сміття пізніше, коли буде шанс. Так, що мені треба ще зробити? Так, мені треба поставити собі водички, щоб коли поїдеш, можна було дотягнутися рукою. Так, цю штуку сюди. Хочу просто, щоб ви порівняли, в кого як ранок проходить, да? Так, це сюди, це сюди. Це йде сюди. Планшет запустити треба, що ми стаємо on duty. Так, для цього нам треба додати. Не поняв, де він додається. Так. Нам треба, по-перше, внести, скільки міль ми вчора проїхали. Так, скільки в мене показує одометр. Він показує 34 925. І вчора я проїхав 505 міль. Ну, я вчора розвантажувався і завантажувався, тому менше. Ну, все одно непогано. Це 800 кілометрів. Так. А всього, як я новий цей трак придбав, я вже проїхав 35 тисяч міль, 50 тисяч кілометрів. Так, дан. Що у нас? А чого у нас немає? Вони зробили апдейт на цю програмку. Фух. У мене проблеми тут постійно виникають. Так. Не розумію, ладно. Ставимо себе on duty. Як трак додати? Що вони тут мені намотили? Заводимо мотор. Дуже важко було знайти, щоб дві однакові були, але я знайшов.
Я потім зроблю в них спеціальні такі, такі, стільки всього, що я все знайти не можу навіть. Такі спеціальні зроблю металеві з отворами, щоб потім це натягувати. Поки що так. І одна для пасажирів. У мене скоро цілий екіпаж тут буде. Так. Що далі мені треба зробити? Так би мовити, підготуватися. Ну все. Ззаду я в зуті не ходжу, фактично ніколи, іноді тільки розуваюся прямо тут. Поки Сан-Антоніо ще не прокинулося, проскочити, бо поки вони там прокинуться і почнуть їздити по магазинам, кава, ТСЕ, і в Техасі з трафіком дуже напружливо чогось. Так. Так, що я хотів зробити, зараз я згадаю, зосереджусь. Так, це ми перенесемо на так. Тепер ми робимо інспекцію траку. У нас все добре з траком. І робимо інспекцію трейлеру. У нас з трейлером теж ніяких дефектів не знайдено. Монтаж перевірений, все закріплено і можна тепер вирушати. Мотор так тільки холодний ще трошки. Сан-Антоніо. Ну, попереджу, щоб ще нікуди не їхав. Відпочинемо, відпочинемо, незабаром відпочинемо. Вже трошки залишилося, трошки. Виглядаю так, бо дуже-дуже напружених було, особливо останні 3 дні. Я намагався встигнути, щоб не, якби не згубити жодного завантаження. Для цього, тобто вантаж брався ще до того, як я привезу попередній вантаж, зрозуміло. Тобто трошки йшли на ризик, але... Техніка нова, тому техніка не, якби не підведе. От, а, ну, а я вже, що від людини залежить, те я вже намагався робити.
трошки прийшлось навіть порушувати, да, їхати більше, ніж дозволено законом. Але зараз такий час, мені треба це все зробити, і тоді можна буде різдвяний та новорічний відпочинок займатися. Знову повторюю, я думаю, що ви звикли відпочивати, починати десь там, да, там 29-30 десь грудня, да? Якщо ми йдемо в сучасний світ, звикайте, що з 23-го, з 24-го грудня починаються канікули, да, різдвяні так звані. В Німеччині це відбувається, в Польщі, в Америці, в Британії, усіх розвинутих країнах. Тому запам'ятайте, що 24 грудня це Christmas Eve, це вечір перед Різдвом. Це вечір перед Різдвом, який, ну, ялинка вже повинна стояти, все повинно бути готове, святкова вечеря, а потім вранці діти, коли вони прокидаються, то вже їх чекають подаруночки. І 25 грудня діти біжуть, і оце всі різдвяні подарунки розпаковують, і велике щастя, і все. А більшовики спеціально різдвяні ці свята, вони якби їх фактично скасували і все зробили Новий рік, да, щоб було більш атеїстично, щоб люди не відчували своє поєднання якби з християнськими традиціями. Зрозуміло? Ну, відносно, щоб там хтось там любить 7 січня Різдво якби святкувати, ну тоді, будь ласка, якщо ви святкуєте, на мою думку, да, не робіть подвійні стандарти, не сідайте однією сракою на два стільчика. Якщо ви святкуєте Різдво 7 січня, то, будь ласка, тоді працюйте, йдіть на роботу 31 грудня, 1 січня працюйте, 2, бо це ніякі для вас не свята. Ваше свято тоді 13 січня, Новий рік, а Різдво 7, якщо не помиляюся. А ті, хто визнав, що була помилка з часом, ті, хто визнав, я думаю, всі нормальні люди розуміють, що таке високосний рік, да? Що трошки неправильно вирахували, скільки рік іде, скільки земля навколо сонця робить повний оберт, це потім поправили, і коли це поправили, то зрозуміло, що 25-го це у нас Різдво, а 1 січня з 31 на 1 це Новий рік. Но у боротьбі за владу релігійну насамперед, да, православна церква російська заявила, що їх це не турбує, вони будуть святкувати, як вони святкували. От і все. А вам вже для себе кожному окремо вирішувати. Я для себе вирішив. У мене свята розпочинаються 24 грудня, закінчуються десь там, ну, першого ще важко можна закінчити, але 2-3 січня закінчуються. І все. От, такі в мене думки з цього приводу, щоб потім не було питань. І це відривниця календар, оці діла. Ой, поздравляю вас там з днем там прав людини якоїсь. Що за свята у вас? У вас там стільки святів цих, постійно щось святкуєте. А працювати коли? Бо для того, щоб жити і не клянчити гроші ні в кого, треба працювати і створювати додаткову вартість, і тоді у вас буде за це фінансова винагорода, якщо вам потрібні гроші. Якщо ж ви філософ, і вам гроші не потрібні, і вам на організацію хтось кине, да? Ну то можна тоді, мабуть, ходити байдикувати. Да? Кожного по-різному. Так, добре, ну що у нас тут? Температура трошки піднялася. Включаємо світло, включаємо наші потужні фари. І let's go! Drive!
просторе таке, все таке великого розміру. Треба 20 метрів, в Техасі зроблять 25, розумієте? А це я розумію. А на цей так званий Comfort Town, да? На лівому поріжжі. Машину запаркувати неможливо. Яке ж це вольнолюбне, скажіть мені. А скажіть мені, а в ліфті, як я зайшов? Ви уявляєте, що мене 18 років не було в цьому ліфту. Я заходжу в цей ліфт 9-етажки типової. Це був експіріенс. Я такий стою, якийсь дядька в мене в персі, ще там хтось. І я такий, і ці люди щось кажуть про геїв і лесбіянок. Та тут ліфти такі, що я не знаю. Начебто і геї зробили спецом, щоб всі відчували себе ближче одне до одного. Ім'я траку ще не придумав. Ну, бурбулятором називати не буду, вибачте мене. Бо компанія Kenworth така ж стара майже, як Harley Davidson. На початку 20-го сторіччя вони розпочались. І навіть Петербілд ще років 20-25 набуло. І так називати, я думаю, що це трошки неповага до інженерів. Я не знаю, хтось написав, не хотів образити, а я не ображаю. Чого ви вирішили, що я ображаюсь? Я не ображаюся, а просто мені деякі речі мене розважають, деякі думки важливі, от і все. Ну я прекрасно розумію, що ну, по-іншому там може і не може бути, тому таке красне, червоне, кроваве обличчя, да? Я ще пам'ятаю, колись я навчався в цьому. Станція цих юних техніків була, ну і піонерів, звісно, не могли ж вони це залишити без партійного нагляду. Станція цих піонерів і юних техніків, я ходив там, не тільки ці кружки не ходив, але фотографія ходив 3 роки. Навчався саме мистецтву фотографії дуже серйозно. Малий був, 10 років було. 10-11. Щаслива пора дитинства була. Ходив на цей авіамодельний ходив. Дуже хотів на картинг, але не потрапив. Там якось було дуже важко потрапити. Дуже хотілося гонщиком бути якимось. Робі, від імені Робін Гуд. Ну треба грабувати багатіїв. Я ж їх не дуже грабую, якби. Так, я хоч в ту сторону поїхав. Бо я один раз отак проснувся, не вдуплився і поїхав в протилежну сторону. Мені треба було на захід, я поїхав на схід. Ну потім здогадався. Здогадався, до речі, по сонцю. Думаю, що це сонце мені так в очі зліпить? Начебто в спину повинно бути зараз. О. Коли через 15 роздуплився. Хайзенберг. Автопташок. Все назви придумали. Ну, якусь потім оберемо. Так, ну добре, ставимо на круїз контроль. Нехай їде сам, щоб. О! Він хоче, щоб я на тормоза якийсь нажав спочатку. Я їду дуже рано. Чому? Бо я став відпочивати зарано. Я подивився, гаджети зараз та всі ці аплікейшени, вони так допомагають.
я спланував, де я зупинюсь. Прямо перед Сан-Антоніо збирався зупинятися. Далі. Я дивлюсь, мені GPS почав показувати, ну я зрозумів, що там аварія сталася. Тобто спочатку 7 хвилин ділей, тобто затримка, потім 12 хвилин, потім дивлюсь, нарахував вже до 21 хвилини затримки. Це дуже велика затримка, це означає, що там якась страшна аварія і, скоріше за все, перекрили навіть інтерстейт, поки це розробують. От. І я подивився, що ця аварія сталася, бо мені показує дистанцію. До того, якби тракстапу, на який я збирався їхати, відпочивати. Добре, тоді я відкрив інший аплікейшн, подивився, що є тракстап, який до нього, але він маленький. І я побачив, що там вже місця, багато місць зайнято. А в мене конфігурація трака і трейлера така, що дуже важко в тісні місця якби стати. В Європі на такому траку було б. Ну, в деякі місця навіть неможливо під'їхати, він не може повернути так, як європейський, який має досить коротку wheelbase. Wheelbase – це відстань між передніми колесами і задніми колесами самого цього головастика, да? Самого цього тягача, якщо вам зрозуміло. В мене ця відстань порівнюється 315 інчів, тобто це помножте на 2,5, отримуєте в сантиметрах, тобто дуже велика відстань. І мені потрібно дуже широкий розворот. О. Ну, він їде, правда, як крейсер, розумієте, но трошки треба дивитися, куди я можу під'їхати, а куди я не можу під'їхати. От. І, на жаль, я не їду, стараюсь не їхати, коли вже залишилося мало місць, тому що, як правило, це такі не дуже гарні місця. І якби в мене було Volvo, Volvo розвертається на будь-якому п'ятачку, а цей Kenworth класичний, та ще з величезним wheelbase, він так просто не розвернеться, мені важко заїхати іноді. Тому я подивився все, проаналізував і вирішив зупинятися на рестері, на якій я вам попередній етер показував, як вона виглядає. Бо на рестері там дуже просто, там заїхав прямо і виїхав прямо, не треба назад, там задки здавати чи ще щось. О. І все, тобто ці гаджети і користування їм полегшує роботу, полегшує життя однозначно. Ти робиш правильні якби рішення приймаєш для того, щоб не, ну якби не було в мене цієї допомоги електронних моїх помічників, то я б так, як я розрахував, так би я їхав і потрапив би в цей страшенний трафік і півгодини свого життя там би простояв, просто, ну, витрачаючи на нішу. Розумієте? Життя тут на Заході, воно привчає вас до ефективності проводження свого часу. Навіть якщо це відпочинок. Зараз побачите, ми будемо відпочивати і як ми це все плануємо. Ну, я не знаю, чи побачите ви це, ну, потім, може, розкажу. Як це все планується, все це, якби, ну, організовані люди завжди так роблять. Люди ж не організовані, ну, в них, день пройшов, добре. Але ж ці дні, вони лічені, розумієте, вони ж закінчаться рано чи пізно. Наше життя закінчується, і що після себе залишили? Не зрозуміло. О, також тут бувають іноді торнадо і ці урагани. І я зараз був в цікавій ері. Я подорожував в порт Галвестон, Техас. Це трошки південніше Х'юстона. І цей порт, там якби багато нафти проходить через той порт. Це в мексиканській затоці. І я подивився архітектуру, як вони там будують. Там багато таких є, такі естуарії, тобто це такі затоки. І навколо них побудовано багато приватних будинків. Будь-хто може придбати, будь-хто може побудувати. Це не обов'язково треба бути депутатом, да? Або прокурором якимсь. От. Я
подивився на архітектуру. У них перший етаж – це гараж на дві машини. І іноді, якщо будинок більше, то іноді такий, як, ну, відкрито такий простір, куди теж можна або машину заїхати, або ще, і це на колонах. А житло в них починається, як би сказати, з другого поверху. Це за того, що там, коли ці урагани на берег Мексиканської затоки, то вода може піднятися так, що затопить десь метра два, а то й більше. Тому в них заборонено по локальному building code. Building code – це закон, по котрому будують і здають готове будівництво. Наприклад, у вас депутати зробили так, щоб у вас можна було незакінчене будівництво продавати. Я буду пропонувати закони, які це забороняють. Люди повинні заходити в готове житло, готове для, якби, проживання житло, а не ці варіанти. Да? От вам начебто дешевше, воно все одно втридорого. А потім людина ще 30-40 тисяч доларів повинна витратити на те, щоб сховати ці голі проводи і голі кирпичі, оці цеглини. Це просто жах, що там продають у вас. А вони це зробили, щоб поскоріше, скоріше зводити, продати, розумієте? А там ви там далі, що хочете робити. Це неправильно, це потрібно заборонити. Так що там, на берегу затоки, люди живуть всі підняти над землею. Тобто на другому поверсі в них починається перше. О, цікаво так, да, я так подивився. Тобто це в таких районах, які затопляє, причому регулярно. Ну що ще? Ну, да, економіка могутня, шляхи чудові, інфраструктура чудова. Даллас, Форт Ворт, Сан-Антоніо, Х'юстон. Шляхи розбудовані, всі ці естакади, все, і все одно трафік. В Техасі страшенний трафік, тому що, ну, високий рівень життя у людей. Багато мексиканців, дуже багато мексиканців, які сюди переїхали, знаходять роботу, хто яку, всі на машинах. Хоч старенька, хоч якась, але всі на машинах. О, тому такі трафіки, особливо під час, коли на роботу або з роботи люди їдуть. Но в Техасі якось, да, постійно трафіки, і при цьому чудова, чудова інфраструктура. Якщо в Нью-Йорку трафік зрозумілий, бо там все старе, там трошки вузьке, там нового розбудувати якби важко, то тут розбудовано все дуже грамотно, но при цьому все одно якби трафіки. Ну і відкрити прерії. Я зараз буду їхати годинами, де не буде абсолютно нічого. Ну, зараз я в такій більш-менш території, якби, цивілізовані, тому що це між Х'юстоном і Сан-Антоніо, якби, досить така жвава траса. Хтось мене там ганяє, хтось ще сильніше поспішає. Сан-Хуан, якась такого мексиканського складу лінія, компанія, прикольно, щось везуть. Так от, доїхав я до того тракстапу, який, якби, він не дуже великий і місця майже всі були зайняті, мені показало. Водії, вони, їм дається можливість оцінити, наскільки забита парковка, і натиснути кнопочку, і цим допомагають іншим водіям. Також ми одне одному тут підказуємо, скільки місць на рестеріях є, і чи відкрити вейстейшени, чи ні. Тому що мережа інтерстейта в кожному штаті є станції, які важить трак на швидкості. Якщо вага в тебе наближається до
максимальний, то тоді тобі, якщо в тебе є такий спеціальний електронний девайс, то тобі тоді вказує, що ти повинен заїхати і зважитися вже на не просто на маленькій швидкості, а може навіть заїхати і стати на терези. І цим вони контролюють, щоб дороги не розбивалися, щоб все було нормально. Хоча зараз я почав возити дуже важкі вантажі, і їх теж ці дороги дозволяють. Бо я думав, що ці дороги просто технічно не дозволяють вести щось важче на одну ось, ніж там дозволено, наприклад. А насправді ці дороги дозволяють вести навіть важче. Ну а за це ж кожен штат у вигляді пермітів платних бере гроші додаткові, які потім йдуть на обслуговування цих же шляхів. Тобто все чітко продумано, купу вантажів треба перевозити, тобто треба платити за це, за цей великий вантаж. Ну, звісно, клієнту також, якби, брокери набагато більше грошей за це просять, тому що якщо щось важке або негабаритне, зрозуміло, що для цього треба купляти ці дозволи, зовсім інший розход палива, і тому дорожче платять за ці вантажі пропорційно. Ну, як правило, більша кваліфікація водія повинна бути. Що ще такого можу вам розказати, щось такого може, що вам може бути цікаво. Мене нормально чутно, до речі, в цьому шумі. Я ніякий мікрофон зараз не використовую, бо щось він не дуже добре працює, коли трак їде. Я наближаюсь до Сан-Антоніо. Їду я по I-10, тобто Interstate 10. Інтерстейти в Сполучених Штатах, які мають... як це чотний-нечотний, я не знаю, чи є такі слова в українській мові, які мають чотного номера, то вони, значить, йдуть з західу на схід. Які мають нечотні номери, вони йдуть з півдня на північ. От, наприклад, Interstate 95 йде з півдня, з Флориди, північ, штат Мейн, який вже там останній, потім вже Канада починається. І мілі рахуються саме так, з півдня на північ. І тому, якщо я їду по 95-му інтерстейту, і я дивлюсь, що я там на такій мілі, то я знаю, що це стільки міль від кордону, від до попереднього штату. Дуже легко орієнтуватися, хоча спочатку після Німеччини мені було дуже незвично в Сполучених Штатах Америки, я вважав, що це незручна система. Ну, ця система, якщо в Німеччині не треба знати, де є північ, південь, да, схід і захід, а там просто треба знати, де який населений пункт приблизно, да, і тобі вказує приблизно, куди ти їдеш, то в Сполучених Штатах ти повинен з мапою, як то кажуть, дружити і дуже добре розуміти, де є північ, де є південь, схід і захід. І от члени моєї сім'ї зараз цьому вчаться, їм це теж незвично трошки, от, ніяк не можуть поки що розібратися, ну, розберуться поступово. У нас же є, ви знаєте, молодий водій в сім'ї, який нещодавно сів за кермо. До речі, дівчинка теж хоче дуже навчитися і вже два рази сідала за кермо на порожньому, якби, парковці, і в неї дуже добре теж виходить. Парні і непарні номери, все, тепер буду знати. От. Так що парні, це, повторюю, це горизонтальні, якщо дивитися на мапу, це з західу на схід, і також рахуються мілі. Наприклад, зараз я їду на захід, і я їду по Інтерстейту 10. Я, мілі зараз в мене йдуть на пониження. Я бачу, що мені 597 міль до кордону з штатом Нью-Мексико. Тобто до Ель-Пасо мені 590 міль треба проїхати. Це майже 600 міль, це майже 900 кілометрів. Ну, я думаю, що сьогодні ввечері я вже там буду.
рахувати, скільки міль треба, щоб перевезти ті чи інші. Злічувальні та не злічувальні. Так, я вже запутався, давайте розберемося. Парні, не парні, чи злічувальні, чи не злічувальні. Коротше. Треба йти до мого домашнього філолога і питати, бо вона все знає. Що стосується української мови, вона знає все. Но вона ще спить. Отут у мене 6 ранку, а там година різниці, другий часовий пояс, то там 5 ранку. Та ще й субота. Ну, добре, що субота, я зараз Сан-Антоніо проскочив без будь-яких трафіків, бо вони всі відпочивають зараз. Треба виводити уряд взагалі. Їм
тому нема там що робити. Я пам'ятаю, як нарешті можна було спокійно проїхати по Хрещатику, потім там біля стадіону Лобановського, пам'ятаєте, не пам'ятаю вже, як вулиця називається, ну, щоб потім вискочити на набережну. І це було, коли всі ці депутати були вихідні, десь їх не було, то було приємно їздити, якось хоч проїхати кудись можна, розумієте? Ну, тобто уряд нову будівлю парламенту прозору склав з металу, з бетону. Треба дизайнерську таку в вигляді тризу побудувати десь на, ну, за межами міста, і там уряд хай працює, бо нема чого такі незручності робити. А ці всі будівлі ще від Радянського Союзу, які позалишилися, можна зробити інше цільове призначення цих будівель. Я думаю, знайдеться користь для них. А приміщення Верховної Ради, я вважаю, треба просто взірвати, щоб від нього нічого не залишилося. Тому що саме в цій Верховній Раді Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки приймалися рішення по знищенню населення українського. І нема чого цьому будинку залишатися. І ці рішення, хто це не помітив, продовжують прийматися навіть сьогодні. Саме рішення по знищенню української нації, української народу. Тому я вважаю, як би воно там не було оздоблено і зроблено, його треба взірвати к чортям, щоб там нічого не було. Цю Верховну Раду. Ніяк без цих рад обійтися не можете. Країна Рада, страна Совєту. Будівлю Верховної Ради, я вважаю, треба демалиш, тобто повністю знищити, щоб там нічого не було, нічого не нагадувало. Ці страшні для українців часи. Побудувати нормальний парламент. Трафік 6 ранку, в суботу ранок. В Сан-Антоніо. Вже попереджаю, що попереду. Turn right on Texas 1604 loop. Попереджаю, що попереду вже трафік. Ну, нормальна тема. Це капець якийсь. От недоліки, да? Коли в кожній сім'ї дві машини, як мінімум. Continue on the road. Передачу включили.
пана Сергій вже беру в цьому участь. Це по-перше. По-друге, пан Сергій, якщо ви не помітили, в мене все нормально. В мене є нормальна робота, нормальні закони, нормальні збройні сили. У мене все є. Це у вас немає. Це ваша справа. Якщо ви це не розумієте. Знищення нічого. Олігархічного правління, я в цьому приймаю участь. Знищення нічого. Вбивць Майдану. Дасть Бог, я буду приймати в цьому безпосередню участь. Ну, а що? Що ще? До чого це ваше таке підйобисте, вибачаюсь, запитання? Чого ви вважаєте, що ви маєте моральне право? Мені такі питання ставити. Повторюю, в мене все нормально. І за Порошенка я не голосував. Розумієте? В мене все нормально. Тому задавати мені таке питання, я вважаю, ну, як мінімум, некоректним. Бо ви так кажете, начебто я сижу і чекаю, коли за мене хтось що зробить. Ну, я цього не роблю, не сижу і не чекаю. Це перше. По-друге, мені нічого не треба. Я не очікую потім жити, що от хтось, да, зробить, позбавить, знищить, да, а Рустам прийде на все готовеньке. Я нікуди не збираюсь приходити на все готовеньке. Мені нічого не треба від вас. Люди ніяк не можуть зрозуміти і судять по собі. Знаєте, от я побачив одну тенденцію цікаву. Люди, які починають розказувати про моє шахрайство, там, про ще щось. Я бачу людей, які, я впевнений, що вони саме так би на моєму місці і вчиняли. Вони судять по собі. Вони більш нічого не знають, вони не розуміють. Їм взагалі не зрозуміло, як можна щось від себе відірвати, віддати просто так. Нічого. Ну, за це не очікуючи. Подивіться навколо вас, скільки людей за дружбу очікують від вас. Там не меншої дружби. Ну добре, дружба таке діло. Давайте подивимося на міжстатеві стосунки, кохання. Скільки людей, які вважають, ой, я ж їй або йому так багато дав, так багато присвятив. А кохання, воно не передбачає щось замін. І от чого не можуть зрозуміти багато з вас, а мені нічого взамін не треба. Мені нічого не треба, я нічого не очікую, і я не сижу і не чекаю, коли хтось там покладе голову, а Рустам Ташбаєв прийде на все готовеньке. А у Рустама Ташбаєва вже все є, і він це здобув своїми власними виборами. Власним вибором в житті, ризиком, праці, як я працюю, я думаю, ви бачите. І призвичений так працювати. І ніхто мене не привчив, я сам привчився тут, на Заході. Коли я мешкав в Україні, я був таким же ледачем, як всі інші. Я тільки думав, щоб замутити, щоб вимутити, яку б тему знайти, де б знайомих якийсь мати. Ось про що я думав. Це Захід мене поміняв, і мені щось, як то кажуть, на все готовеньке, нічого не треба. Бо вам це готовеньке ще дуже довго робити до того, що в мене є сьогодні, зараз, тут. Ще дуже багато років, я не доживу навіть стільки. Зрозуміло? От і все. Так що, питання ці ваші підйобісти мені не треба задавати. Собі їх задайте. Що, я не знав, що тут світлофори. Ну, да ладно. Якось проїдемо їх. Компрометуюче запитання, що була застібка полити брудом. Ну, таке, да. От людина не може нормально якось щиро навіть спілкуватися. Треба обов'язково, а що, ти так, як всі будеш, так чи так? Що ви мені це питання ставите? Ще раз повторю. У мене все нормально. І багатьом українцям я змінив життя на краще, перетягнувши їх в сучасне, в нормальне суспільство. Все. У мене нема проблем, де мешкати. Я вважаю себе громадянином планети.
людина, яка, я, ну, я глобальний українець. Мені, я люблю Австрію, я люблю Німеччину. Я з задоволенням поїду в Угорщину. Куди завгодно. Мені подобаються ці місця. Я ціную історію, я ціную героїчний шлях людей. Мені нема прив'язки. Ой, оце моє, оце воно тільки моє. Подивіться на цих людей, коли я показую стрім з Фініксу, з Аризони. Чи моя дорогенька щось там стримить. Подивіться, як пробігають люди і починають: ой, трави нема, у нас природа краще, у нас те краще, у нас це краще. Це люди, вибачте, я зовсім друга людина. Я поїду у свою мотоподорож навесні, нарешті, і я вам покажу такі речі, які ви просто, ну, не уявляєте, що вони навіть існують. Розумієте? І розказуєте, це моя планета. Розумієте? У вас це ваша Україна, а для мене це моя планета, це все моє. Це все моє. Я відчуваю, що я до всього цього причетний. А хтось, от у нас там козацькі чайки, Чорне море, да? Ну добре. Хтось бачить в цьому, може, неповагу якусь. Ну вибачте, в мене цей рівень вже давно пройшов. Я вийшов на зовсім інший рівень. Тому я бачу, зато цей рівень мені допоміг, коли сталася ситуація з Україною, між Україною і Росією, в мене не було багато розумів, щоб обрати правильну сторону. Мій рівень дозволив мені це розгледіти моментально і зрозуміти це моментально. І коли я побачив недоліки українського суспільства, мій рівень дозволяє мені одразу це побачити. І я прямо про це кажу. А всі кажуть: ой, він очі відкриває. Послухайте Тишбаєва, що він каже. Він же так все розставляє, як воно є. А це мій рівень, цей глобальний, бо я людина планети. Я знайомий з багатьма культурами. Я знайомий з багатьма традиціями. Я бачив, де люди самі собі шкоду робили, а де люди міняли щось і цим суспільству було краще. Тому мені легше, мені набагато легше, ніж багатьом там вашим так званим експертам, бо вони нещасні, обмежені, зашорені люди. Так що розказувати, що Ташбаєв сидить і чекає, коли хтось там в Україні щось зробить, щоб він пішов на все готове. А, люди добрі. Мене Європа навіть сильно не приваблює. Я вважаю, там ще їм рости до Америки і рости. Допомогти допоможу. Якщо треба для цього бути, вибачте, міністром МВС, буду міністром МВС. Но лише для того, щоб розігнати к чортовій матері це радянське міністерство і розбудувати сучасні правоохоронні органи. Треба буде реформувати СБУ, залюбки, зроблю все так, але не саме за допомогою американських спеціалістів, щоб були сучасні правоохоронні органи, органи розвідки, контррозвідки, все. А не ця радянська оця криша для злочинців в законі. Да? Що таке СБУ сьогодні? Це криша. Хто повинен боротися з корупцією? Громадяни пересічні чи СБУ? СБУ повинна боротися і побороти корупцію, а вона є частиною цієї корупції. Де це чувано, що ФБР не реагувало на корупцію? Де саме ФБР з нею боролося, і саме ФБР в Америці її поборола? А тут СБУ такий бюджет, такі сили, і ніхрена не робить. Та що ви будете мені про престиж цієї організації розказувати? Та я вас дуже прошу. Не смішіть мене. І всі СБУшники, які зараз чують, ви прекрасно знаєте, про що я кажу. Хлопці, ви сміховисько. Ви сміховисько. Для всіх нормальних людей на Заході тут ви сміховисько. Бо ви, саме ви повинні здолати корупцію, у вас є всі повноваження, всі засоби для цього. А ви є частиною її. От і все. А з корупцією борються якісь там активісти бігають, аматори. Аматори бігають і борються з корупцією в Україні.
А професіонали на бюджеті незрозумілому. Скільки грошей на вас виділено, нічого не роблять. А чому не роблять? А тут немає посередині, хлопці. Тут або ви проти корупції, або ви з нею. А ви з нею, от і все. Так що, друзі, в мене другий рівень. Тому мені ваші оці розборки, оці всі ваші з'ясування відносин, я їх просто не розумію. Я ще дав себе втягнути, бо я ще пам'ятаю, в мене ще ці інстинкти десь там залишилися. За 20 років ще все не вивітрилося, знаєте. Я ж такий же самий був, як ви. Ну я-то, захід мене навчив, що всі ці з'ясування відносин є саботажем будь-яких корисних справ. Все, я чітко знаю, моя політика і позиція відносно цього абсолютно чітка. А з вас 90% це навіть не розуміють. Ви навіть до цього ще не прийшли розумово, щоб розуміти, що всі ваші з'ясування відносин руйнують ваше життя, і ви живете дуже погано з-за цього. І той, хто думає, що схопив Бога за бороду, та то, що ви поставили там маєток і заборчик, це нічого не означає. Ви з цього маєтка виїжджаєте на своїй автівці, а далі все, а далі срака, а далі багно, щебінь, бо дороги нема. Все це я побачив і роздивився. А далі все, таке, як і у всіх. Так що, друзі, там ще трошки... Я дуже швидко вчусь, я дуже швидко все хапаю, як то кажуть, на люту. І то мені скільки років, років 15, щоб повністю змінити мою ментальність пройшло. Бо перші 10 років ще багато в мене було чого. І людей судив, брав на себе таку занадто відповідальність і все інше. Бля, ну ти падло, ти кудись поїдеш, давай я тобі зроблю по-іншому, давай стану за тобою. І ти відчуєш яскравість моїх фар. І зараз я тебе навчу їздити. Piece of shit. Я його намагаюся обігнати, він починає швидше їхати, бо він не може, щоб його мексиканську гординю обігнав трак. Ну добре, то стань переді мною, і хай тобі засліпить очі. Бо я поставив потужні фари. Подобається, да? Чи не дуже? Ну їдь, їдь, насолоджуйся. Щоб тобі краще було видно, ну дальній не буду включати, бо він просто осліпне зараз. Знайшов педаль газу, уїхав, ну так от. Ну а що, ну не доходить, розумієш? Не доходить. Такі психологічні чуди на шляхах. Ну ви, хто за кермом, ті знають, да, воно, водії всіх країн, все однаково. Я ж не просто так, я під'їхав, вперся в нього, бо воно не їде. Починаю його, ну... Мені ж треба ще ряд поміняти, правильно? Я ж якось такий довгий досить. Починаю обганяти, він починає швидше їхати. Така патлюка. Все, що я хочу, щоб ця держава і це все перестало бути посміховиськом в очах всіх нормальних, сучасних, розвинутих людей. Все. А за цим все інше йде. За цим йде, і це навіть починається, з матеріального, матеріальних статків українців, да, рівня матеріального життя. Буде матеріально, буде і духовно. Бо тоді люди не будуть зубожилі бігати і думати, як вижити, да? А тоді буде і час, і наснага, і можливість допомогти тим, хто потребує допомоги. Підняти свій етичний рівень. І все інше, все прийде за цим. Повага за цим прийде. Здатність наносити військову поразку.
своїм супротивником. Бо буде сучасна зброя, буде сучасне тренування, другий рівень зовсім. Український вояка повинен коштувати як мінімум 5 російських. Тобто він повинен бути, ну, така перевага повинна бути. Це підготовка, озброєння, технології, все це. А де його взяти? Звідки його? Постійно ходити жебракувати, в когось клянчити джавелини? Ні. Створіть умови і все. А скільки емігрантів повернеться, які навчилися чомусь корисному на Заході? І всі цю користь піде на користь нації, на користь країни. Про що тут казати? Там такий потенціал в цій еміграції сидить. Ви собі не уявляєте просто. Просто не уявляєте, скільки користі ці люди можуть принести. Їх вже вчити не треба, вони вже навчені. Ну, треба створити умови. А щоб створити умови, що треба? Позбавити себе від цих уродів. Ну, прийдуть нові уроди, якщо позбавити себе просто уродів. Значить, що треба? Повністю державну систему поміняти. Ну, а вони це називають, ой, хочуть повалити конституційний устрій України. Да? І статтю таку раз, і СБУ починає бігати. Бігати, збирати матеріали, справи. Да. Ну, бігайте, збирайте. Та їдь вже, падло. Бігайте, збирайте. Замість того, щоб достойну якусь зарплату отримувати, як будь-який агент ФБР, ото ходіть за ці копійки, живіть в общагах і мрійте про те, що станете генералами СБУ і наколядуєте, да, і якийсь готель там собі построїте десь там в Буковелі. Ну-ну, мрійте. Скільки з СБУшників стає генералами, порахуйте. Подивіться, скільки серед вас співпрацівників і скільки з вас стане генералом. Які ваші шанси? І все. А то подумайте. У мене тут теж СБУшники є. Які на роботу ходять, працюють і задоволені своїм життям. І згадують про те знущання над людиною, яке там... А ви є захисниками цієї системи знущання. От і все. Ви захищаєте цю систему знущання. З вашим рівнем розумового розвитку це є ганьбисько. Ганьбисько. Якщо якийсь мусор, він ще тупий, в якомусь там райвідділку, він просто тупе теля, то вам це ганьбисько. Шановні співпрацівники служби брелків України. Головне, що брелка з таємною камерою або годинничка з таємною камерою ніхто не провіз, да? Оце головне. Бо якісь державні секрети, да? Якось Насірова запише. Такі державні секрети. Конституційний устрій. Боже, ото смішно. Смішно на це все. І начебто дорослі розумні люди, здається. Я не знаю, я просто в шоці. І одне на одного просто дивляться і чекають, що прийде якийсь Ататюрк, да? Якийсь Ататюрк, Ташбаєв прийде. І от може, якщо в нього буде получатися, тоді ми до нього примкнемо, да? Правда? Співпрацівники СБУ, так ви думаєте, да? Ну-ну. Наливайченко, який шанс був з кумом Дмитром Ярошем. Один голова СБУ, другий голова правого сектора. 14-й рік, 15-й рік, ще щось можна було зробити. І що? Обісралися, шановні. Обісралися. Вдвох з такими потужними організаціями могли здолати всю корупцію, всіх уродів. Обісралися. Повноважень не вистачило, бачиш?
такі повноваження, і то не вистачило. А хоче, щоб Ташбаєв з кабіни траку це за них зробив. Ну, Ташбаєв буде робити, якщо не здатні навіть з таким потенціалом, з такими силами і з такими повноваженнями нічого зробити, значить буде робити Ташбаєв з кабіни траку. Ну, а що робити? Незважаючи на всі ці питання вони мені задають. Ви як всі будете чекати, коли хтось зробить? Та я один з тих, хто робить. Це не до мене питання. В Америці такого дебілізму немає. Тому в Америці така потужна економіка, бо тут людям дають можливість бути багатими. Коли люди багаті, тоді економіка потужна, бо в людей грошей купа. Ви подивіться на ці автодилери тут. Гектари машин нових заставлені. Гектари. Люди нове всі хочуть купляти. Ніхто навіть не хоче вже там використано купляв. Подивіться, що тут твориться. У людей грошей, я не знаю, що тут взагалі. Астрономічні суми. У всіх нічого зібрати разом. Економіка країни 12 трильйонів доларів. Економіка Росії 2 трильйони. Так, порівняти просто. То чому вона така потужна? Тому що людям дають можливість заробити і мати свої гроші при собі. І тому що Америка суперпавер і глобальна сила. Якщо US Navy – це глобальний поліцейський по всім океанам, всі групи знаходяться ударні, то так, тут вище податок. Тут податок приблизно 30%, 34%. Але це для багатих. Для звичайних людей, для звичайного рівня, цей податок, якщо порахувати, то ще дітей враховувати. Якщо ще дітей враховувати, то цей податок приблизно 20% є. Тому я і пропоную одразу прийняти 12,6, тобто 18, і не заморачуватися, і нічого там не перераховувати по 10 разів. І для всіх однаково. Потім буде розвиватися країна, буде можливо, якусь диференціацію треба між багатими і бідними робити. Ну,
поки що цього не треба робити, бо треба рестарт робити повний економіки. Придумують, які податки. Податковий кодекс України. Ось такий треба доповнення. Та викинути його в унітаз, спалити, нафіг, змити і забути. Як про страшний сон. Ой, ви не хочете розмитнення платити? Ви не хочете закони України виконувати? Слухай, так завтра приймуть закон України, що твоя жінка повинна першу ніч спати з депутатом. Ти будеш його виконувати? Що, як теля поведеш свою жінку до Верховної Ради? Придурки! Це що за розмитнення? По 8 тисяч доларів за машину заплатити, по 10 треба, щоб розмитнити. Щоб українські номери повісити. Ви що? Ну, скільки цей, ну, ідіотизм взагалі може вважатися нормальним? А, більшість населення це не чіпляє? Чому? Бо більшість населення України за межою бідності не має автівки навіть своєї. І дозволити собі літр бензину купити не може. А? Ну то ясно. Якби в кожній машині, в кожній сім'ї по дві машини, то трошки по-іншому б ви. Он французи як відреагували? Це була лише ціна на бензин, додатковий податок. А уявіть, розмитнення якесь там, чи реєстрацію якусь би влупили б. Вони так же само вийшли. А нас це не стосується. Бо у нас, ото вони євробляхери, а ми що заплатили таке розмитнення? Ми раби, то ми це ніколи не визнаємо. Ми скажемо, що ми законослухняні громадяни. А решта взагалі, ти знаєш, що таке машина навіть. У них маршрутка – це сама розкішна машина, на якій вони в житті їздили. Та й все. То про що тут казати? Про яку тут армію сучасну казати? Про яку тут повагу, гідність? Ну то можна Осташа послухати, він розкаже, як ми всі переможемо. Ми всі разом зберемося і переможемо. Ага. Так що я швидко їду. Здається, тут 60 скільки мені. А що тут в них знову якась констракція? Все вони щось будують і розбудовують. Такі от справи, друзі. Що первинне, що вторинне, ніяк люди не можуть розібратися. Ніяк. Елементарних речей просто не розуміють і не знають. От, нам треба щось робити. Ну добре, а що? Що, як? Що ви хочете робити, щоб був результат? Забудьте просто робити. Бо всі звикли просто робити. Ні, не робити. Давайте забудьте про роботу, давайте про кінечний результат. Що нам треба? Не можуть. По-комсомольськи тільки, так? Да? Треба з кінечного результату розписувати алгоритм. Вони навпаки роблять. Вони, давайте розпочнемо, а там якось получиться. Ну от і получилося. От і получається, скільки років. Треба знати кінечний результат. Я повторю. Кінечний результат в цьому даному випадку кожній українській сім'ї, яка складається з чоловіка, жінки, двох дітей у середньому, повинно бути дві машини в сім'ї. Крапка. Крапка. Все. Без цього не буде незалежної, унітарної, самостійної, могутньої, сучасної, якої завгодно України. Не буде кожній українській сім'ї, де є працездатні чоловік та жінка і двоє дітей, повинно бути стояти в драйвеї дві машини. Крапка. Це кінечний результат. Як ми до нього дійти повинні? Перше, скасувати мито чортової матері. Друге, зняти податки, відмінити повністю податковий кодекс України. 12% унітарний,
з прибутку і 6% з прибутку або з продажу одразу же на місці, тобто біля касового апарату, місцевий. 6%, бо місцевим цим так званим самоврядуванням теж не можна давати поки що право вирішувати щось за податки, бо вони тупі кугути на вигласи, які не знають, про що кажуть, не розуміють, що вони роблять, і вони зараз нароблять, бляха-муха. Вони зараз нароблять ця кугутня. 12% унітарний, державний, в Києві де, 6% місцевий. Ніколи не залишає місцевий бюджет. Ніколи. Завжди там знаходиться. Іде на місцеві потреби. А місцевих потреб вистачає. Школи у нас безкоштовне якби навчання, да? Дитячі садочки і все це інше. Великі теоретики, як повинно бути в Україні. Я вам даю зараз підказку всім цим кандидатам в президенти. Україна буде тоді, коли пересічні сім'ї, яка складається з чоловіка, дружини та двох дітей, буде дві машини стояти під домом. Бо на одній чоловік повинен поїхати на роботу, а на другій жінка повинна дітей завести в дитячий садок. Крапка. Все. І не придумуйте всю вашу цю маячню. Ой, ми те-те-те, а це те-те, отаку конституцію, оце ще 500 статей додамо, а давайте 200 депутатів приберемо, там вони не потрібні, а давайте те, а давайте те. А давайте не будемо давати, а давайте так, як люди, які вже чогось добилися. Гординю свою, будь ласка, в сраку сховайте і вчіться у людей, які вже щось добилися, результату зробили. І тоді все стане на свої місця, а не придумувати цю маячню. Маячню. Купа декларативних заяв. Зато ресурси вам належать. Природні, да? Природні ресурси і багатство, зате вам належать. А чогось у американців жодного слова про це нема в Конституції. І хто мені скаже, що вони хазяєвами себе на своїй землі не вважають? Вважають. І не треба мені розказувати про нещасних індіанців. Нещасні індіанці податки не платять і живуть як сир в маслі. І кожна людина по $600 в місяць отримує від держави американської. За наш рахунок, за рахунок американців, які не є індіанцями, не є нейтів. Так що, як їм погано, як їх знищували, ви мені не розказуєте. Вас знищували набагато гірше. І ніхто вам $600 в місяць за те, що вас колись там притісняли, не дає. З Голодомор вам щось дають? Нічого вам не дають. Німеччина жертвам Холокосту давала гроші. При мені бігали там по Брукліну ці єврейчики. Бігли, щоб кудись там записатися, щоб грошей прислали. 2000 чорт знає якому році. Так що такі справи. А ці вам напридумують. Бо кугутів туди пускаєте до телеекранів, то вони вам... А що кугут вам може розказати? Що кугут? Не когут, не плутайте з півнем. То набагато розумніша свійська тварина. А то кугут. Репаний. Який тільки гроші бачить, забуває, як його зовуть навіть. І прізвище, і по батькові. Репані кугути. $7000 побачили, вже все, забули про конгреси, про президентство, про все забули, бляха. Нормальні люди? От і все. Вони ж не розуміють, що коли в тебе є репутація, воно кинув кліч, і ті ж саме $7000 зібралися за місяць дітям. Дітям на подарунки, на увагу. Дітям, які не повинні, не винуваті вони, що
так сталося, то що тепер, забути про неї? Не розуміють вони. А потім буде клич, буде 150 тисяч доларів, мільйон доларів буде, якщо треба. Які проблеми? Бо є речі, як репутація, яку за гроші накупиш, яку заробляєш роками, а втрачаєш за секунди. Ну, кугу там це не зрозуміло. Вони звикли, що в Україні обісрався, а так отряхнувся, начебто ніхто й не побачив, та й пішов далі. Це про політики, так званих, українських. Кугутня. Не вигласи, вчитися не хочуть, нічого не хочуть. Тільки щось почують, оце щось вкрасти, да, якусь ідею, сплагіатнічити щось, не все. Ми ж ні на що не здатні, ні на що. Тому коли мені кажуть, що ой, Рустам, хочуть віджати рух, хочуть від... Мені так смішно з цього всього. Є речі, які не відіжмеш і не вкрадеш. І не придбаєш, нічого не зробиш. Такі цікаві, цікаві такі персонажі. Ну, я телебачення вже давно не бачив. Так мені іноді хтось надсилає якесь там... якийсь відеокліп, де пропонується якусь канаву прокопати. Одну канаву природню вже віджали. Так замість того, щоб з віджимателями щось робити і показати, що може ви огромне, но ми великі, да? Замість цього, а давайте за мільярд ще одну канаву прокопаємо. Окей. Давайте пристосовуватися, да? Це ж те, що ми найкраще вміємо. Пристосуватися до нестерпних умов. А потім ми дивуємося, чому ми так живемо. Такі, якби, ментальність. Ну це ж взагалі, це як
закрили їх і тримали десь там в закритому приміщенні багато років, а потім відкрили двері. Вже світ пішов вперед, вже там гаджети з'явилися, да? Айфони, все, а вони з цими щотами, щотами, з цими костяшками ще враховуючи. Таке враження. Нема зараз виправдання тому, що ти там живеш бідно або чогось не знаєш. Не можеш заробити там, їдь туди. Не можеш там заробити, їдь через океан заробляй. Повертайся назад вже заробленими грошами. Розпочинай щось роби. Інтернет є. Як ти можеш щось не знати? Знаєш, був ледащо. Значить, був ледащо, а тепер прийшов час щось робити, а ти не кваліфікований, а тобі соромно перед іншими, що ти був ледащо, і ти не навчився. І тобі треба корчити себе розумника тепер. І води ходять, подивіться, їх табунами вони ходять, і в коментах, і де завгодно, і корчать себе розумники. А при цьому нічого не вміють. Та й все. Це вже не кажучи про ту елітну невеличку групу, яка взагалі якийсь западло там плітку класти чи там чисто місити, чи що там. Це взагалі капець. Це проста людина з народу так каже. То що казати, якщо він трошки там вже якогось дипломчика там батьки придбали, да, там трошки вже там цей манікюрчик зробив, то що вже та людина про себе думає? І що тій людині вже западло робити? Можете собі уявити? Тому таке і відбувається. Ну все пройде, коли буде стояти по дві машини в драйвеї у кожного, кожної сім'ї. Під вікнами запарковано дві машини. Все. Тоді все буде по-іншому. Тоді ця туристика пройде. Чому? Тому що коли капіталізм, то гроші платять не за красиві оченята, да? А за вміння. В справжньому капіталізмі гроші платять за вміння. Щоб отримати вміння, треба і система освіти почне підлаштовуватися, мінятися почне, да? І все інше. А ми ще ведемо систему ліцензій. Хочеш займатися тією чи тією діяльністю, повинен отримати ліцензію. А щоб її отримати, треба навчитися, продемонструвати докази, що ти цьому навчився, або трудовий стаж по цій темі, да? Ну такий, що перевірити можна, або там закінчити якісь спеціальні заклади учбові, приватні, як правильно, да? І внести фінансовий залог, так званий бонд. А щоб його внести, його треба заробити спочатку, да? Треба піти відпрацювати на хазяїна якогось, якого вже поставлений бізнес. Там ти і навчишся, там ти і довчишся, і там ти збереш на бон цих 10, 15, 75 тисяч доларів. Щоб бути брокером по тракам сьогодні в Америці, ти повинен занести бон 75 тисяч доларів. І вантаж траки, будь ласка. Зрозуміло? Чому це робиться? А тому, що ти коли, ти думаєш, що ти такий хитрий, ти такий розумненький, да? І ти зараз когось нажухаєш, а там лежить твій бонд. І якщо ти спробуєш когось нажухати, ти втратиш ліцензію пожиттєво, тобі буде заборонено будь-коли в житті цією діяльністю займатися, і втратиш свій залог, бонд. Він піде на компенсацію тієї шкоди, яку ти зробив. А тоді ти подумаєш, а чи варто воно? Отак от міняється ментальність. Отак от люди становляться професіоналами, а не балаболами. Балаболити вони там звикли з екранів. І все. А хто це придумав? Розумні люди. За кордоном. Давним-давно. І все. І воно працює. І воно дає результат. І шляхи нормальні. І нічого на голову не падає. А не оце. Ми лазерну стяжку вам зробили, а далі ви ж зробите, ви ж все одно ремонт будете. А я такий думаю, як це так? Купляють нову хату, ремонт треба робити. Це що таке? Ну, з Америки приїхав, знаєш, наївний. Думаю,
купляєш нову хату, тільки що збудовану, і треба вже робити ремонт. Ну, от що нормальна людина думає про це, да? А у людей, в яких twisted mind, повністю там все перевернуте. Ну, через ракуси, якщо хто не розуміє, пояснюю, народними висловами. У людей, в яких все через раку, вони купляють нове, і їм треба робити ремонт одразу. Купіть нову машину, робіть її одразу ремонт. Уявляєте? Капітальний ремонт двигуна робіть в новій машині. Вам же така в голову не приходить? А чому вам житлом така приходить? А я поясню, бо вас до цього привчили, призвичили. Для чого? Щоб скоріш забудовувати, продавати. І все. А ви там трахайтесь тою квартирою, ще 3 роки ремонт робіть. Бо ви ще 2 роки борги будете віддавати за те, що ви напозичались на цю квартиру. А потім ще ремонт, щоб вона придатна до житла була. А вони через депутатів провели свої закони, забудовники, і будують. А вже місця нема де будувати, а вже давай прямо біля порогу школи побудуємо. А давай це озеро осушимо, а давай це парк знищимо. Звідки це взялося? Саме з цього. Вони ж не якість вам будують, а кількість. Ви не можете це зрозуміти? Все через Верховну Раду. Закони треба було провести, які дозволяють продавати незакінчені приміщення, будинки. І все. А ви купили нову машину і капремонт двигуна одразу. Готуйтеся. Нормальна тема. Новий Мерседес придбали 600 і 12-циліндровий мотор, треба капремонт робити. Нормальна тема. Ну ви собі уявляєте цей дебілізм, ідіотіз цей. А ви на це навіть не звертаєте. Вас так призвичили за ці 27 років, ви навіть не звертаєте на це уваги. Ви всі вважаєте це за нормальне. Я як американець ходжу біля мануфактури, це якась там траса, як ця траса називається? Ну, на Одесу там, куди вона, на Черкаси, кудись туди, Обухівська чи як? Мануфактура, знаєте, де знаходиться, так? Да? Я там ходив і думаю, от, блін, який зробили, як європейське містечко, такий, як аутлети, як у нас, так? Да? Може тут придбати собі якусь там двокімнатну, хай буде. Я прийшов, дивлюся, хожу, вони мені показують туалет ванна. Я думав, це просто така каморка, куди бойлер поставити, бо більше туди нічого не поміститься. А вони кажуть, ну да, воно таке, тут треба компактне якесь. Я кажу, ви що, прикалуєтесь? Ну добре, що я не жирний якийсь. А якби я був як Тоша Геращенко, то це в туалет зайдеш і вже не вийдеш, застряв, ну сів, складки розійшлися і все, ти між стінами вперся. Ви що? Ну потім був цирк саме головний, коли я почав шукати отвір для сушильної машини. Бо це стандарт, стиральна машина і окрема сушильна машина. Ти поправ все, воно вологе, ти перекидуєш будь-якомусь американської домівки, який би ти не був там іммігрант саме задрочений, ти береш це з стиральної машини, перекидуєш сушильну. Сушильна це суше, і тоді полотенця, які висушені не на мотузці, і вони як наждачки тобі морду деруть, а вони м'ягенькі, вони такі, як, ну, взагалі, зовсім, вся одежа інша. І я ходжу і шукаю цей отвір, а його немає. Я питаю, а де у вас стиральна машина тут передбачена? Вони кажуть, ну, тут. Кажу, а де отвір для витяжки сушильної машини? А вони так дивляться, вони не знають, що це таке. Це ці агенти по нерухомості, вони не знають, що це таке. 21 сторіччя, двокімнатна квартира, сучасна планировка. На мотузці вони одежу будуть сушити, на мотузці з прищепками розвішувати. То про що казати? Ну, уявляєте, ця людина буде конституцію якусь писати? Чи розказувати, як що в країні робити, чи ще щось? Ви що, люди добрі? З глузду з'їхали. Я не прикалуюсь, сидіть, поїдьте. Ще я був в цій Софіївська борщаговка. Ну вони там зробили таке бутилочне горлечко, що там такий трафік, щоб приїхати вранці або уїхати, що капець.
і тому я вирішив, нічого ми там купляти не будемо. Ну я походив там і теж шукав цей отвір для сушильної машини, його немає. Він не передбачений навіть. Купляйте квартиру за 50 тисяч доларів, робіть ще на 50 тисяч доларів ремонт. І це саме дешевий район, да? І їхати можете на мерседесах, на BMW, який з вами розмовляє, яких GPS, і двері самі закриваються. Ну при цьому сушить білізну на балконі. Ой, я не можу. Дайте я поп'ю водички, бо мені вже живот же болить сміятися. Це капець якийсь. Отакі от. Зате вони будуть розказувати, що таке конгрес, що конгресменам треба робити. Шановні потенційні учасники другого національного українського конгресу. В січні місяці буде опубліковано порядок подачі заявки. Будь ласка, шановні українські громадяни, які не байдужі до долі своєї країни, до своєї власне та своїх власних дітей. На сторінках, як моїх, так і Конгресу, ви ознайомитесь з правилами подачі заявки. Вони практично не змінені будуть. Ви вже чули, що був перший Конгрес. Багато вже шкодують, що не приймали участь. У вас є прекрасний шанс. Прекрасний шанс стати частиною цього двіжняка. Да? Чи як назвати? Добре, політичного руху. Прийняти участь в якихось конструктивних діях у вигляді того, що на цьому конгресі будемо приймати політичну програму, з якою вже іншим людям буде зрозуміло, що саме, як саме, яким чином ми поставимо дві автівки перед вікнами типової української сім'ї. Розуміло? От і все. Це залежить від вас. Тут же влада у Конгресу, а не у Рустама. У Рустама є лише виконавча влада якихось там органів, які будуть в майбутньому силовими. Поки що вони такими не є, тому що ніяких бойових операцій фактично ми не робимо, бо ще треба підтягнути деякі інші моменти. От і все. Оце буде тоді тема зовсім інша, а не розказувати, як мені сушити мою білізну. Мотузку натягувати на балконі. Може мені ще, я пам'ятаю, ця сіточка, авоська була така в кожного за вікном взимку. Дев'ятиповерховці, я жив в Черкасах, а напроти була ще одна дев'ятиповерховка. І там от кожне друге вікно, там була така авоська, і там було заморожене м'ясо, таке все взимку, все висіло там. Наліз агенти на другий конгрес, чи що? Ну, подивимося. Подивимося, хто там налізе. Будемо фільтрувати. Будемо фільтрувати. Так, вже потрошку розсвітає, але сонце ще не стало, диви. Там вже так сяйво є, але мені GPS ще темний екран. Тобто він автоматично міняється, коли офіційний sunrise, тобто світанок. Світанок. Зараз мені розкажуть черговий стереотип, яким з вас зробили худобу відносно цих квартир. Дайте я прочитаю це вслух, бо я це чув тисячу разів. І з яким же задоволенням ви повторюєте цю маячню? Давайте я прочитаю. Маячня Євгенія Михайленка. Насправді це тому. Я дякую вам, що ви мені відкрили, пан Євгеній, очі, да? Бо я не знав цього. Я це чув тисячу разів, я сміюсь з цього. І я зараз прочитаю.
Насправді це тому, що більшість людей не влаштовує стандартна комплектація нових квартир. І все одно роблять ремонт, тому що так і вирішили будувати, бо вони будують це добудоване житло, ну коротше, бла-бла-бла. Це вже така кон'юнктура ринку. Шановний, не розказуйте мені маячні. Забудовником в будь-якій нормальній країні ви йдете в магазин, коли це ще будується. Коли це ще будується. Ви йдете з забудовником, з його представником. Тут це називається Home Gallery. Щось таке, не пам'ятаю. Мене попереджали, я хотів будинок купити, потім передумав, зараз ми будемо, може, наступного року. О, ти йдеш туди, своєю дорогенькою, звісно, бо вона ж буде все вирішувати. О, і тобі показують 50 тисяч різновидів кранів, які можна поставити на кухню. 50 тисяч різновидів. Ти ходиш там, як придурок потеряний, і не можеш обрати, бо їх 50 тисяч. І ти тицяєш пальцем цей. Він бере на планшеті, вводить номер. І вже це пішло тебе в майбутню твою хату, яку вони ще тільки будують. Далі ти обираєш ручки, які будуть у тебе в кабінетах на кухні. Ці шафчики, що відкривати. Ти обираєш все. Яка плітка, яке те, яке ти пальцем ходиш і тикаєш. Вони це все, і це все, якщо щось, там багато чого стандартного, що входить в вартість будинку, а є деякі, які є так звані апгрейди, вони дорожчі, бо матеріал дорожчий. Ти хочеш бронзові крани, будь ласка, будуть тобі бронзові, ну вони трошки дорожчі, тобі добавлять до стоїмості, все. Не придумуйте маячні кугуцької, яку вас там привчили, і бачите, як ви з готовністю це повторюєте. По американським законам заборонено продати або здати в оренду житло, в якому ти не можеш принести немовля, і щоб це немовля не було ніякої загрози здоров'ю. В якусь з цих ваших новостроїк так званих, цегла ця гола і провода стирчать, можна принести немовля, щоб воно взимку не замерзло, а влітку там не жарилося. Бо нічого ще не підключено, нічого ще не працює, бо треба робити ремонт. Бо така кон'юнктура ринку. Ото вас вже призвичили. Бляха-муха, я не знаю. Чого у вас труси з кропиви не кон'юнктура ринку? А чо? Зараз закину, що труси з кропиви це дуже, дуже так для оздоровлення організму. І будете досити, і повторювати цю маячню буде. Ото вже видресировали, це капець якийсь. Видресировали людей. Це така кон'юнктура ринку. Ніхто ж не хоче стандарту, всі ж хочуть все одно щось своє ставити. А що заважає забудівнику врахувати ваше побажання і поставити те, що ви хочете? А їм це не потрібно. Їм це не потрібно, бо так в них прибуток буде менше. Їм треба з вами вочкатися довше. А в нормальних країнах закони прийняли, які змушують їх це робити. Від початку до кінця, а не на, от я тобі зліпив з гамна, а ти там далі доремонтуєш собі. Тебе, як позвикали, і ще очі мені він відкриває і пояснює цю маячню. Дякую, мене не цікавить. Кон'юнктура ринку, ти бачиш? А слова які? Кон'юнктура ринку. Ну серйозно, кон'юнктура ринку. Купіть Мерседес, трошки дешевше. От він новий стоїть 200 тисяч. Купіть Мерседес за 185 тисяч. Але в ньому треба капремонт двигуна робити. Давайте вперед. Будете таку машину собі купляти чи ні? Тобто це машина, якою не можна користуватися right away. Після того, як ви її придбали, ви не можете її користуватися. Це те ж саме з квартирою. Ви купляєте цю квартиру, ви не можете її користуватися. Вам півроку там ремонт треба робити. Півроку це ще добре. По два, по три роки роблять люди.
А деякі не доробляють, бо згубив роботу, а економіка не кращає. Економіка ж краще не стає, вона тільки гірше стає. Людина щось заробляла, вже перестав заробляти. Далі що? Скільки продається зараз сіт, голих сіт? Кон'юнктура ринку зато у нас. Я в тисячі разів робив такі ремонти. І те, що ти розповів, робиться після придбання. Ну, займайся далі. Тисячу разів, як раб, ти бігав і купляв недобудоване. Давай ще тисячу разів це зробимо. Людина швидко звикає до комфорту. Правильно? Чого я вам теж бажаю. Звикайте до комфорту. В цьому нічого ганебного, як вчили більшовики, нема. Це у більшовиків було комфорт або ще щось вже ознакою ганебності. Я прийшов у свою квартиру, обіцяли гори і долини. Я придбав, а отримав без стяжки, без радіаторів. Опалення, без інших передбачених складових. Сказали, або погоджуюся, або будеш ще 10 років по судам бігати. Я все доробив за власний рахунок. І це Одеса. І це Одеса. Ну, а що ви думали, коли закони дозволяють недострой? То все можна. Для чого це зроблено в Штатах? Бо приходить інспектор. І якщо інспектор не прийме квартиру готову, готову, все, засіляйся, меблі занос, то її не можна продавати, її не можна поставити на маркет. Її не можна поставити на маркет, забудовник вже відчуває збитки, бо йому продати треба, а він продати не може, ви розумієте? То вони там стараються, вони в сраку тебе поцілують. І подарунки в кучу надарять. Коли тут купляєш житло, тобі і подарунки, і якісь там промоушени, все що завгодно, аби ти купив. А у вас по-іншому, у вас люди бігають. Ось вам ключі, але ще права не маєте. Да? Ну ось вам ключі, щоб вам вже серце гріло. Да? А потім хтось, я пам'ятаю, писав 2-3 роки назад в Фейсбуці щось. Нарешті ми отримали право власності, вже 2 роки живуть, тільки отримали, ну, нова забудова. Отримали право власності. Я такий думаю, оце капець, це ну, зазеркалля. Ти гроші віддав, і ще 2 роки в тебе нема права власності. Це безпреділ. Це безпреділ. Це тільки в тих країнах, де нема римського права, де нема, ну, взагалі, оцих основ, взагалі, законності, порядку. Це тільки в таких країнах, можливо. Такий безпреділ. І я щось там в коментах написав, так ще на мене обурились, не пам'ятаю, може навіть забанили, що я такий, вони такі щасливі, все так класно, а я такий от критикую там, де критикувати не можна. Ой. Диба, як ми звикли. Я 1000 разів робив цей ремонт. Ну роби ще 1000 разів. А я жодного ремонту не робив. От мені нема що робити. От мені нема що робити, сидіти в власній квартирі робити ремонти. У мене другі справи є в житті. Я або заробляю інші зовсім гроші, займаюся іншою діяльністю, або я відпочиваю, присвячую своє життя сім'ї або суспільству. Займаюсь громадською роботою. Ні, я ще ремонти не робив. Згадав зараз одного соратника, який в нас, скільки його знаю, все ремонт робить там, до речі. Да-да, ти знаєш, про кого я кажу зараз. Не хочу нічого казати, бо хотів сказати, у софтів постійно ремонти. І згадав про нього. Микола, не ображайся. Ремонти такі, що ніколи не закінчуються, все ремонтують вони. Ясно, що коли ти офіцер КДБ і тобі дали квартиру цю, як її, служебну, да? А потім вона твоєю стане, коли ти там вийдеш на пенсію чи що, то ясно, що воно там впало з неба, да? І ти вже там починаєш там щось по-своєму, ти щасливий, яка б вона не була, да? Ти там за щастя.
Ну вибачте, ми тут кажемо про інші речі. Ми кажемо про речі, де ви платите гроші чималенькі. Шалені гроші по українським міркам, це шалені гроші за житло в Києві ви платите. За що? За те, що цеглини склали? І все? А в Одесі? Я Одесу боюсь туди навіть підходити, там ціни ще вищі, ніж в Києві. Там такі ціни на нерухомі, що взагалі. Я так пару раз там у Олекс відкрив, подивився, думаю, да. Це якась точно інша країна, це якась країна в країні. Там все окремо в них. Що їде так повільно? А, вже якісь починаються підйоми спуски трошки. А. Так що розказувати мені про кон'юнктури ринку, або про те, ой, я це робив тисячу разів, і нічого я в цьому не бачу, не треба, я це бачу по-іншому. І я вам кажу, як правильно. А ви собі вирішуйте, слухайте. Можна ж іти і стояти в черзі на маршрутку. Які проблеми? На метро доїжджаєте до Харківської і стаєте в чергу, і там черга людей стоїть на маршрутку. І стійте собі. Ну, а на що нам дві машини в сім'ї? Можна ж взимку на морозі там пострибати, поплити. Сніжок такий витоптали, бо ніхто ж не чистить. І можна стояти, чекати маршрутки. Ну, вона приїде, да, загрузиться чергова партія пасажирів. І буде настане ваша черга вперед. Які проблеми? Замість того, щоб сісти на джип, включити повний привод, да, і поїхати собі нормально. На що? Маршрутка є. Тисячу разів їздив, правильно? То їдь далі на тисячу разів на маршрутках. Або на цих пазіки, чи що це, без кондиціонера, сидиш там влітку. Як там можна дихати, я не знаю, там, ну, можна свідомість втратити, щоб доїхати в якесь село. Нічого, ну ви ж тисячу разів це робили. Які проблеми? Тисячу разів сушили білізну на цих, на мотузках. Сушить далі, я що ж. Я що, кажу, що? Я кажу, як треба зробити, як правильно, а ви робіть, як хочете. Кон'юнктура ринку. Кон'юнктура ринку сушити білізну, як сушили її в 14 сторіччі. Будь ласка, сушіть. А я буду сушити, як в 20 сторіччі в Америці сушили. Сушильні машини. Катерина. Да, дають вибір, ти ходиш, ти спочатку комп'ютером надивишся, яка в тебе квартира. Ти одразу обираєш, чи хочеш ти, щоб це був гараж, чи хочеш, щоб це була спальня окрема, чи хочеш, щоб це був офіс, кабінет. Може в тебе бізнес, або ти там, ну такий там Ленін в октябрі, а тобі треба глобус поставити, купу книжок, да, там, кощити життю, да? О. Ти обираєш ці опції, це одразу вони роблять до того, як вони це розбудували ще. А потім ти йдеш і обираєш все. Все, що тобі треба. Ну ти не придбаєш, а вони не продадуть, поки воно не буде під ключ закінчено. Такий закон. Цей закон придумали розумні люди. Не просто так. Щоб не було обману. Саме для захисту населення придумали цей закон. Нема грошей, йди позичай в банку, но купляй нормальне, готове, що ти заселився, 5 днів там скільки меблі придбав, завіз це, і ти живеш. Ти живеш, а не ходиш на ці стіни, дивишся і думаєш, от, ну, тут ми те зробимо, тут ми те зробимо. З вас ніщебродів зробили, і ви ще радієте цьому ніщебродству. Не розумію. Іди купи Мерседес, новий салону, но в ньому треба робити ремонт двигуна. Крапка, все. Отак от. Ось що це таке. Оцей онанізм. Ось це що. Не треба мені розказувати, що це чимось відрізняється. Нічим це не відрізняється. Ти придбав квартиру, а користуватися не можеш. Ти придбав машину, нову, в салоні, а користуватися не можеш. Поки не зробиш капремонт двигуна.
капремонт, вона робиться від півроку до двох років у середньому. А то, тобі ти будеш таку машину купляти? А то, а що ж, ага. Егей ж, бо, а вже ж. Це капець якийсь. Це точно гори треба тут всьоготи якось. В голові, тут, в мізках. Хіба як призвичили? Я все приїжджаю і питаю, вони, а це така кон'юнктура ринка, а це всі ремонт роблять? Ага, ну ясно тоді кажу, тоді з вами все зрозуміло. Правильно, так легше збагатитися, а сама проблеми лягають на покупця. Правильно, пан Сергій? Ось, повністю з вами погоджуюсь і пояснюю, чому. Покажеться, що від перестановки слагаємих сума не зміняється, да? Ну яка різниця, да? Що не добудують, а потім, ну людина ж дешевше це купить, а потім добудує. Ні, тут велика різниця, велика. Ви кошт своєї праці порахували, ви ж там самі половину або наймаєте когось некваліфікованих, з яких спитати потім нема що. Спитати нема що, в них що, ліцензія? Ну що, бон у цих працівників, яких ви наймаєте. Ви ще подешевше шукаєте. Ви ще працівники, бо з грошами важко, шукаєте подешевше. І приходять, наляпають, а потім що, через 2 роки новий ремонт. Ні. Так не піде. А в нас закінчили 10 років гарантія. А ви як думали? А не дадуть тобі будувати, якщо ти 10 років гарантію не даш. Бо тоді це означає, що ти як попало будуєш. А тут, вибач мене, тут правова держава. Тут захист споживача існує, справжній. Будуєш будинок? 10 років гарантію дай. Structural integrity, стіни, криша, дах, ці поли, всі appliances, бойлер, все-все, 10 років гарантію. Все, щось не так, прийшов і поремонтував. То тоді вони будуть вимушені якісно будувати. А тут що? Яка гарантія? На що? На цегли, які вони склали вам? Та перегородки поставили, а тут буде туалет, а тут у вас кухня буде. І все? Яка гарантія? І що далі? Наймаєш якийсь там алкоголіків? Ну так воно є, на жаль. Вони там щось схалтурили. І все. Ну ви ж звикли, да? Там знайомих треба мати, там занести треба трошки, да? Там той, там все. А потім ви дивуєтесь, да? А як це так? Території втрачені. А як це так? Моряки лапки вгору піднімають, взагалі віддають кораблі. Як це так? А отак, бо звикли, да? Що нема ніяких гарантій, що прийшов, наобіцяв, наобіцяв зарплати військовим, те, а гарантій ніяких нема. Бо все починається з житла. Там бардак. І в президентському палаці Верховній Раді буде бардак. Дивуються вони потім. На мотузках білізну сушити. Ага. На фермі українській. Бо потім їх 5 днів нема, вони бухають так, вони сині, їх немає, вони повертаються, коли гроші закінчуються. То це що, нормально? Це що за капіталіст такий? Це така кон'юнктура ринку? Привчили, бляха-муха. Люди не розуміють, тому що не бачили краще. Ну так треба подорожувати. Ютуб треба дивитися. Все можна побачити. Бажання нема? А, є бажання, значить, залишатися в Лені. Ну, тоді не питайте, Ташбаєва,
Що ти ж баїв? Ти хочеш, щоб хтось там все повалив, все почистив, а ти прийдеш на готове? Ні, та ж баїв ні на що не розраховує взагалі. Взагалі. Ташбаєв дасть, допоможе, порадить. Десь пінька по сраку комусь дасть, якщо треба. Ну, у Ташбаєва все нормально. У Ташбаєва все нормально. Один в морській піхоті відслужив. Сертифікований механік зараз. Йому подобається бути механіком, ну що я можу сказати. Друга вчиться, буде лікарем, дасть Бог. Вчиться в Манхеттені. Престижному коледжі. Повноцінне життя американського студента. Ще одна в школу американську ходить, як рибка в воді. Друзі, подруги, все нормально. Дасть Бог, піде теж в якийсь сучасний університет. Ташбаєва в його сім'ї все нормально. Мене захищають. Мені гарантують. Працюй. Ну це моє віко. Хочеш на працюй? Ну будеш жити трошки по-іншому. Хочеш? Хочеш, можеш піти в Нью-Мексико чи в Аризоні. В Аризоні є у нас повністю комуна. Комуна. Всі ці барвисті в квіточках. Це конопельку курять. Їжу всю вирощують на городах у себе, повністю не користуються нічим. Обгрід це називається, да? Повністю з цивілізації пішли. Іди, ну там теж працювати щось, ну якусь справу треба буде робити, знаєш, ну їсти ж треба щось. То ти ж не будеш там сидіти, а тобі будуть тільки підносити. Пару днів піднесуть, а потім назрачника дадуть. А. Хочеш, так живи. Хочеш, іди в байкерський клуб, займайся цими питаннями. Повністю на байку, постійно там, ну там трошки нелегальними деякими речами треба займатися. Ризикувати, не боятися. Ну, не бути зрадником, не бути крисою. Там у них свої правила, теж можна, будь ласка. Ну, рік-два до тебе приглядатися будуть, чи ти надійний, чи ти там те все. Ну. Будь ласка, чим хочеш, тим займайся, все в тебе тут нормально. Це вам треба? І та ж баю закидувати ці питання. Ой, ти хочеш, щоб хтось зробив, да, ти на готовенько прийдеш. Приходити куди? Не бачу ніякого сенсу. Я для чого тут 20 років пхнув, я вбачаюся? Щоб бігати туди-сюди? Ні, ніхто бігати туди-сюди не буде. Повторюю, допомогти, якщо на посаді якийсь, і від мене треба, щоб була залізний кулак, і розігнати цю шлупень. Я це можу для вас зробити. Для моїх співвітчизників. Тому що я пам'ятаю моє дитинство, моє юнацтво. Тому що я люблю цю культуру. Тому що я вважаю вас достойне кращого життя. І я вважаю, що ви такі вольнолюбні. Цей феномен українського суспільства і українського генофонду. Ви дуже вольнолюбні люди. Але як це не прикро, з вас зробили рабів, як це не дивно, з вашим вольнолюбством, з вас зробили рабів. Но це можна побороти, це можна здолати. Можна, можна, є засоби, методи, це все робиться. Для цього вам треба позбавитися того сміття, яке вам в голову напхали і сказали, що це така кон'юнктура ринку. Зрозуміло? От і все. Я можу допомогти. Оці всі дібіли, які звинувачують мене в тому, що я, по-перше, шахрай якийсь. Ви спочатку подивіться, куди гроші йдуть. Ташбаєв взагалі ніяких грошей не приймає, не отримує. Йому вони і не треба. В нього є робота, яка приносить йому в 10 раз більше грошей, ніж будь-що коли було зібрано. Нащо йому на це навпаки для нього головняк займатися якимись фінансовими питаннями. Він це прописав в статуті, як це повинно бути. Він це вам віддає всю цю свободу, дій. Але, так, да, він буде вас дивитися за вами. Якщо ви будете красти, він буде про це всім розказувати. Бо це є страшенна біда, це є брехня. Ця брехня вас зробила злиднями. Ось чому.
чому роль Ташбаєва? Ну, ми судимо Ташбаєва по собі, і от би, якби я був на Ташбаєва місці, о, я б там таку владу мав, бо я там те, я там все. Зачекайте. Да. Дайте трошки при це, бо з зеркала сонце сліпить. О, розумієте? І все. І все, в чому мене звинувачують, я впевнений в тому, що ці люди на моєму місці саме це б робили. Їм дивно, як це можна пройти мимо того, що можна вкрасти і не вкрасти. Вони цього не розуміють. Їм це дивно, незнайомо, незрозуміло. Тому вони такий варіант навіть не розраховують. Вони починають шукати пояснення, всі ці татарики, геращенки, да? Починають якусь таку маячню придумати, бо їм це не зрозуміло. Як це так, чортове колесо, начебто нічиє, як його не зняти і не продати на металобрухт? Так що, друзі, буде як буде. Як буде, я не знаю. Але я був вражений навіть результатами конгресу. Я був вражений, що його вдалося так, ну, добре організовано провести. Я очікував більше, якби, бардаку, але ми з цим класно дуже швидко впоралися. О. І буде другий. І буде ваша доля в ваших руках, а не Ташбаєва там чи ще когось. Або якоїсь групки конгресменів. Не буде ніякої елітної, да, групки конгресменів. Не буде. Будуть учасники чергового конгресу. Коли ми прийдемо до влади і зробимо конгрес постійно діючи, якби, гілкою влади, але при цьому все одно він буде скликатися кожних там, скільки треба там, я вважаю, 2 роки, як мінімум, новий склад повинен бути, то це буде інша справа. А зараз є влада, дана Конституцію, прийняти рішення і оголосити це рішення офіційним. Все. Більш ніякої влади немає. Так що узурпувати нема що. Там сильно кричали, узурпують. Владу узурпують. Скільки там легіонерів? Слово не почуєш від людей. Скільки легіонерів в 4-му легіоні? А звідки він знає? Він що, його розбудовував? Він розказував в ветерах, як треба об'єднуватися всім. І силочки ці російськомовні, як і дивовижні системи світу можна побудувати. Штаб побудуй, ліжко заправ. Тоді будуть дивовижні системи світу в тебе. Ми мрійники, ми мріяли, ось символи Майдану. Ну це все добре. А що штабом? Що ж? Ну, як же ми будемо ходити на унітаз, якщо унітаз не поставив ніхто? Розумієш? Як користуватися туалетом, якщо унітазу немає, і дирку там навіть не пробито? Ляшка. Мріяти, не мріяти, а в туалет же ходити треба, правильно? Ой, я не можу. Я ж можу стати тут, стати і потякати, потякати цілий день. Ну а коли ж я приїду тоді? Розумієш, я ж не забуваю про пріоритет, а пріоритет, щоб колесика крутилося, щоб з кожним обертом колеса там копійчина капала, правильно? А тоді, якщо в мене є можливість, тоді я можу займатися ще, може, чимось іншим. Пріоритети треба розставити. Такі ось справи, друзі. Добре, буду вас відпускати. Спочатку подивлюсь, може якісь питання є. Слава!
машина і квартира – це не одне і те ж. Хоча б одне є рухомість, друге – ні. І що? А, ну ясно, пан Євгеній. Ви знайдете зараз тисячу причин, щоб виправдати свою точку зору. Пан Євгеній, ваша точка зору є помилковою, хибною, неправильною. Все. А скільки ви зараз причин знайдете? Так я можу сказати, слухайте, так чого взагалі там навіть заморачуватися? Ми все одно всі помремо, або комета якась вдарить землю і всі загинемо. Що там ці ремонти навіть робити? Давайте спальні мішки занесемо з підігрівом і будемо так жити в цих кирпичних стінах. Та й все. Ночі небезпечне, а постійно вночі їжджу. Що думаєте? У мене одна з 10 самих небезпечних професій Сполучених Штатах Америки. Правильно, є норми, які встановлює держава. Тобто ваші представники у владі повинні ці норми зробити, а вони зробили норми для забудовників.